Конституційний суд розгляне законність розпуску парламенту завтра. Про це у Фейсбуці заявив президент Володимир Зеленський і повідомив, що візьме участь у засіданні особисто. Я нагадаю, Зеленський підписав указ про дострокове припинення повноважень Верховної Ради наступного дня після інаугурації. Проте частина народних депутатів таке рішення оскаржила. І це буде вперше за 28 років історії Незалежної України, коли президент прийде на засідання Конституційного суду. Саме так буде, а не навпаки, коли хазяїн визиває своїх слуг, своїх суддів до себе в кабінет. Обов'язково буду. Ми впевнені в нашій юридичній позиції, але найголовніше – це моя позиція як президента. Коли я розпускав парламент, це був величезний і є величезний запит українського народу.